Наше основне завдання – це в першу чергу накопичувати сили, створювати українську національну армію для того, щоб силовим методом виходити на кордони, на адміністративні кордони з Росії. Інших варіантів, на жаль, нема. Спецконфіскація знову там, де й була. На жаль, вона не внесена в зал. На жаль, ми поки про неї, за неї не голосуємо. Це відповідь, насправді, моя відповідь всім тим євродемократам, які говорять про те, що на камери, коли є телевізор, є журналісти, вони говорять про те, що ми там за. А коли доходить до справи, а давайте заарештуємо кошти Януковича, а давайте заарештуємо кошти Юра Єнакіївського. Де вони? Голосів нема, тому що кричать про знову таки зрада. От я категорично за цей закон. Цей закон, він уже тричі, мабуть, в 5 чи в 10 разів перероблений. Але цей закон необхідний, щоб любий політик, який спробує вкрасти гроші і потім буде думати про те, що він за це не буде відповідати, все ж таки поніс відповідальність.